Вітаю, ви дивитесь телекур'єр. В студії новин працюють Світлана Левич та Галина Воротнікова. Сьогодні у випуску про таке. Чому з квитанції за житлово-комунальні послуги зникла субсидія? До сих пор ні. Платимо повну суму, а потім неізвісно, що робити далі. Шахраї зазіхнули на біометричні паспорти. Від чого застерігає міграційна служба? Подати такий талон, ну, теоретично можливо, але використовуватися другий чоловік їм не зможе, тому що якщо дані паспорта не будуть совпадати. Озеро у центрі Запоріжжя. Новий об'єкт чи недогляд комунальників? Бачу, це проблема стає. Єдине, що благоустройство немножко наведемо позже. Заощадили газ та електроенергію під час опалювального сезону, отримайте грошову компенсацію від держави. Програма стосується власників індивідуального опалення та діятиме до 1 вересня. Боржників за житлово-комунальні послуги субсидій позбавлять. Лариса Марківна субсидію на житлово-комунальні послуги отримувала протягом року, але помітила, останні 2 місяці державну допомогу не зазначають у платіжках. До сих пор ні. Платимо повну суму, а потім неізвісно, що робити далі. То в них не було програми, по якій треба розрахувати. Не знаю, зараз спрошу. Виплата субсидій призупинена всім громадянам. З травня триває перерахунок, зазначає керівник обласного департаменту соціального захисту населення Катерина Кривошей. Наприкінці квітня у Кабміні змінили порядок нарахування. Братимуть до уваги доходи населення не протягом року, як раніше, а щоквартально. Невдовзі у квитанціях за житлово-комунальні послуги абоненти отримують компенсацію за неопалювальний сезон. Буде доход братися 3 квартали прошлого року і 1 квартал цього року. Коли ми будемо пересчитувати субсидію на отопительний сезон, то будуть братися в доход 2 повних квартали прошлого року і 2 повних квартали цього року. Під час нарахування субсидії зважатимуть на загальний дохід, кількість членів сім'ї, розмір житлової площі та інші соціальні показники. Заборгованість за житлово-комунальні послуги на будь-яку суму – привід для призупинення виплати субсидії. Щоправда, абонента мають обов'язково попередити. Якщо він в течение 2 місяців її погасив, и принес нам документ, говорящий о том, что на сегодняшний день задолженности нет, или же реструктуризация, или же через суд, тогда, пожалуйста, прошло 2 месяца, если он это не сделал, мы закрыли. Все. Заощадливі власники індивідуального опалення можуть розраховувати на грошову компенсацію від держави за газ та електроенергію. Зокрема, це стосується приватного сектора. Із розрахунку 100 метрів кубічних газу – це сума 695 гривень, і за 150 кВт електроенергії – це в розмірі 135 гривень. Тобто, якщо людина зекономив більші об'єми, то повернутися тільки за ці. Якщо менше тих об'ємів, які я назвала, значить, в перерасчеті суми будуть пересчитані і возвращені. Списки відповідних абонентів вже є в районних управліннях соціального захисту населення. Тут запевняють, усіх повідомили, гроші можна отримати у будь-який зручний спосіб – через Укрпошту або ж на банківський рахунок. Закликають поквапитися, щоб отримати компенсацію, потрібно написати заяву до 1 вересня. Перший в області сектор, де видають ID-картки та біометричні паспорти, відкрився у Мелітополі. До цього документи на оформлення привозили до обласного центру. У Запоріжжі електронна черга працює з квітня, однак досі не в усіх районах. Технічні проблеми виникли в Хортицькому, Заводському та Олександрівському. В міграційній службі пропонують альтернативу. Замовити новий біометричний паспорт мандрівниці із досвідом Дар'я Качкуркіна вирішила через інтернет, аби уникнути кількогодинних черг. Закордонний документ отримувала неодноразово, але дистанційно скористалась вперше. Дані я водила, вибирала район, в якому ми будемо реєструватися, там по різним районам, в якому неудобно, все, і фамілію. Там одразу комп'ютер вибиває по черзі, можливо ли свободні місця чи ні. Якщо ні, опять заходиш і тебе вибиває найближчу дату. Все вибираєш, вибираєш час. Бронювання за допомогою комп'ютера має підтверджуватись телефонним СМС-повідомленням, після чого особа отримує талон із зазначеним часом і датою отримання та унікальним номером внутрішнього паспорта особи.
Для тех, кто не умеет пользоваться интернетом, либо просто нет и так далее, они могут прийти к нам в территориальное подразделение. В нем стоит терминал электронной очереди. Возле терминала находится специалист, который может. Есть вариант, это от 3, ну, максимум до 5 человек, которые записавшиеся онлайн, либо вот так, не приходят по каким-то причинам. Очередь через 3 минуты их исключает, этого человека, и выдает талончик людям, которые реально сидят. Зі зростанням попиту на закордонні паспорти побільшало випадків шахрайства. Ділки пропонують виготовити документ протягом 3 днів чи купити готовий талон електронної черги. Подать такой талон, ну, теоретически возможно, но воспользоваться второй человек им не сможет, потому что если данные паспорта не будут совпадать, то электронная очередь не примет этого человека. Не нужно верить кому-то, что кто-то за 3 дня где-то сделает. Если появятся какие-то посредники, то они приведут, вы заплатите деньги людям, которые приведут вас все равно к нам. Електронна черга у Запоріжжі розписана на місяць уперед. Сезон та впровадження без візу майже вдвічі збільшив попит на біометрію. Протягом півріччя документи оформили 53 тисячі осіб, на противагу 39 торік. Щодоби в Україні друкують понад 20 тисяч закордонних паспортів. Бланків не вистачає, що спричиняє кількатижневу затримку. Напруга тимчасова, пояснив Олександр Харіна. Літо добігає кінця, а разом із ним вщухне ажіотаж. Юстиція переходить на електронний режим роботи, аби спростити реєстраційні питання та зменшити можливості для корупції. Озвучив керівник обласного управління Олексій Довгополов завдання міністерства. Додав, у найбільш прогресивних країнах до 90% громадян користуються відповідними послугами саме дистанційно. Такий спосіб обрали понад 5 мільйонів українців. З допомогою інтернету, саме через сайт відомства, можна здійснити реєстрацію майна, бізнесу, подати заяву на шлюб за добу, отримати свідоцтво про народження дитини та зареєструвати її за місцем проживання. З початку року цією послугою скористалося більше 3,5 тисяч родин в області. Таким чином наші батьки не повинні ні до відділу ДРАЦ звертатись, ні до органів реєстрації місця народження. Тобто вони одразу всі документи отримують безпосередньо в пологовому будинку. Відсоток отримання свідоцтв в пологових будинках сьогодні складає близько 65%. Однією з послуг в даному проєкті є соціальний ліфт, за допомогою якого бажаючи влаштуватися на роботу в органи юстиції можуть залишити свою анкету, а вона буде автоматично вноситись в пропозиції із заповнення вільних вакансій в системі органів юстиції. Продовжує випуск короткий огляд інших подій. Покінчив життя самогубством на греблі Дніпро-ГЕСу. З 60-метрової висоти чоловік зістрибнув 26 липня близько 9 години ранку, що штовхнуло на відчайдушний крок, з'ясовує слідство. Тим часом у південному мікрорайоні юнак 90-го року народження випав із 4-го поверху будинку. Постраждалого шпиталізували. Виявилося, що він страждає на розсіяний склероз, повідомила прес-секретар патрульної поліції Запоріжжя Юлія Шемкова. В Енерводарі правоохоронці затримали місцевого мешканця, який підозрювався у вирощуванні наркомісних рослин, повідомляє відділ комунікацій обласної нацполіції. В ході обшуку поліцейські вилучили у громадянина 2,5 літри екстракційного опію, шприці та 7 кущів коноплі в квіткових горщиках. За фактом розпочато кримінальне провадження за 3 статтями. Всього ж з початку року запорізькими поліцейськими розкрито 466 злочинів, пов'язаних з незаконним обігом наркотиків. Міського голову Енергодара Павла Музику оголошено в розшук. Про це повідомили у прес-службі прокуратури Запорізької області. Без пояснення причин він не з'явився на допит в місцеву прокуратуру. У міськраді стверджують, що мер знаходиться у відпустці. Ще 8 червня на сесії міськради йому вручили підозру у вчиненні кримінальних правопорушень. Незаконне звільнення одного з керівників комунальних підприємств, поєднане зі зловживанням службовим становищем. На набережній магістралі Запоріжжя з наступного тижня почнуть будувати новий парк, повідомляють у прес-службі Запорізької міськради. Планується облаштувати східну частину парку Вознесенівський, яка не експлуатується, розчистити водні джерела, виконати дренаж, а вже через рік розпочнеться благоустрій території для створення парку. На будівництво нової зони відпочинку з міського бюджету виділено понад 10 мільйонів гривень.
У Запоріжжі триває боротьба з ботулізмом. Як повідомляють місцеві ЗМІ, з посиланням на Держпродспоживслужбу, заходи безпеки продовжаться до кінця літа. Перевірятимуться торгові мережі, заклади громадського харчування, а також місця несанкціонованої торгівлі рибою. При рейдових перевірках беруть участь поліцейські. За фактами порушень передаватимуть матеріали до прокуратури. Цьому році 12 мешканців області захворіли на ботулізм. Озеро у центрі міста. У парковій зоні біля Запорізького обласного центру молоді забила ключем вода. Знадобився майже тиждень, аби на проблему звернули увагу комунальники. Вода з'явилася на поверхні через пробоїну в мережі водопостачання, припускає Ярослав Храбський, який спостерігав за появою озера посеред паркової зони. Спочатку з'явилася невелика калюжа, згодом вона збільшилася. Це вода, яка якось обліковується, і за неї платять люди, і вона б'є досить потужно. Тобто вона входить в землю, вона входить в інший колектор, але там на один куб води вже точно пішов в землю. Ми кажемо міськводоканалу, що це підприємство, воно повинно заробляти, а воно просто так тринькає воду. До комунального підприємства водоканал звернувся ще наприкінці минулого тижня, аби владнали неподобство, каже Ярослав Храбський. Втім, за його словами, оглянути аварійну ділянку співробітники спромоглися тільки 25 липня. Саме тоді і надійшов сигнал про озеро біля обласного центру молоді, заявив у свою чергу перший заступник генерального директора водоканалу Сергій Басанський. Це водопровод 300-го діаметра. Работы проводили ночью, вдруг было бы необходимо отключение от воды для выполнения ремонтов, чтобы население не страдало, не сидело без воды. Поэтому делали ее ночью. Ночью эту проблему устранили. Единственное, что благоустройство немножко наведем позже, потому как по мокрому грунту наводить благоустройство невозможно. Довіряй, але перевіряй. Озеро, що тиждень тому утворилося біля центру молоді, зникло. Головне, аби приведення території до ладу не довелося чекати стільки ж. Кращий серед кращих. Запорізький школяр привіз срібло міжнародної олімпіади з хімії. Випускник багатопрофільного ліцею номер 99 обійшов майже 300 суперників 78 країн світу. Нині Микола Авраменко готується вступати до столичного вузу. Про мрії та амбітні плани юного вундеркінда дізнавалися журналісти Телекур'єра. Любов до експериментів Микола Авраменко мав з дитинства. У 3 роки хлопчик провів свій перший досвід з крейдою, а вже у 14 став призером кількох обласних олімпіад з хімії, фізики, математики та інформатики. На міжнародних змаганнях у Таїланді продемонстрував теоретичні та практичні знання, котрі виходять далеко за межі шкільної програми. Скажемо, практичні завдання були аж 40 страниць, теоретичні – 54. Ніколи такого не було. Обычно задания были намного короче, ну, а тайландцы решили их развести, из-за этого внимательности не хватило в некоторых местах. Батьки Миколи кажуть, з дитинства їх син займався спортом і паралельно наукою. Увесь свій вільний час хлопець приділив самоосвіті, а перші хімічні експерименти проводив на балконі. Ми все просили, найголовніше, щоб тільки дом не згорів, а так все нормально, він взагалі у нас молодець, він завжди був такой аккуратный, всегда соблюдая технику безопасности. Я в химии, конечно, не очень, он сам к всему к этому шел. Я разве что мог ему помогать в физике, математике. Он знает, что он хочет. У него уже плани є далеко йдущі. Юний науковець має дійсно амбітні плани – стати студентом Київського національного університету, а згодом перевестись у Масачусетський виш або ж до Кембриджа. Але головне – зробити корисне відкриття для рідної країни і після закордонного навчання повернутися на рідну землю. 10 днів у режимі нон-стоп, 40 спікерів із 6 країн світу, близько 500 учасників із усієї України. Такий темп роботи першого в Україні освітнього фестивалю прав людини. Захід стартував у селі Количівка Чернігівського району. Детальніше наші колеги з філії Суспільного мовлення. Що треба знати про свої права? Як захистити себе юридично? Громадська спілка «Освітній дім прав людини» в Чернігові організувала освітній фест прав людини 2017. Будемо навчати правам людини, знайомитись, обмінюватись досвідом, презентувати ноу-хау у сфері прав людини, унікальні, які ще до цього часу навіть не презентувалися на широкий загал. Аудиторія фесту різноманітна. Студенти, вчителі, психологи приїжджатимуть зі всієї України протягом 10 днів, аби вивчати свої права і поділитися знаннями вдома. Саме з такою метою приїхав і Ілля Дерев'янко. Вдома в Херсоні він займається профорієнтаційною роботою. Я сюди приїхав з целью взяти собі інструменти,
умения и навыки для того, чтобы помочь нашим студентам Херсона и школьникам узнать их права, их возможностях и законах, законодательства, которые им помогают в дальнейшем. Учнів місцевої школи також активно залучають до освітнього процесу і не тільки під час фестивалів. Освітній дім співпрацює зі школярами давно. У нас були тренінги. Тренінги були на тему справ людини, тобто ми дивились документальні фільми, а потім розбирали ці всі проблеми і вирішили, як було правильно зробити в цій ситуації. По подальшому житті ми в деяких проблемах будемо розуміти, як правильно вчинити. Форми занять різноманітні – ігри, майстер-класи, форум-театри, суцільний інтерактив. Проводять їх 40 спікерів із України, Республіки Білорусь, Казахстану, Молдови, Грузії та Канади. Наприклад, Віра Яковенко розповідатиме про права людини в місцях несвободи. Громадянське суспільство повинно знати, що є стандарти, яких повинні дотримуватися в усіх без виключення місцях несвободи, що є такі волонтерський рух, який має назву «Омбудсман плюс». Ото плюс – це є монітори, це волонтерська діяльність. Питання місць несвободи, воно чіпляє всіх. І практично не залишилось жодної людини, яка б не перейнялася цим питанням. Програма фесту передбачає різноманітні відпочинкові тренінги, наприклад, проти професійного вигорання, кінопокази, виставки. А ще це хороша можливість подискутувати. Фестиваль взагалі це певний майданчик для дискусії про права людини, для спроб вирішення якихось проблем. Тут можуть зібратися люди з будь-яких куточків України і навіть світу для того, щоб обговорити і спланувати навіть якісь дії. І от під час цього фестивалю у нас таке планується в програмі, тобто окремі групи будуть приїжджати для того, щоб попрацювати навіть над своєю стратегією. Освітній фестиваль триватиме до 3 серпня. Він проводиться вперше, але організатори планують зробити його щорічним. Як показує практика, українці потребують більше знань про власні права і свободи. На цьому все. Наступний випуск о 22:00. Не пропустіть і до зустрічі!